Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Прогнози від Пентагону. Американський міністр оборони вважає, що Україна має дуже хороші шанси на успішний контрнаступ цієї весни. Про це Ллойд Остін заявив під час слухань у Комітеті Сенату США з питання збройних сил. На думку посадовця, українська армія має перевагу за рахунок виснаження російських сил і завдяки постачанню західної зброї. Водночас очільник Пентагону поділився своїм баченням того, чого саме не вистачає нашим збройним силам на полі бою, а саме протиповітряної оборони, зброї великої дальності та бронетехніки. А от винищувачі F-16, яких уже давно просить Україна, на цій стадії війни, як вважає Остін, не допоможуть. І додав, що навіть якщо рішення буде ухвалене на користь бойових літаків, для їх передачі разом із навчанням нібито знадобиться 18 місяців.